Наша зустріч, на жаль, відтермінована є на півроку, тому що ця виставка мала відкриватися 18 травня. Тому що саме 18 травня виповнилося 100 років від дня народження святого отця Івана Павла II, папи Римського. І ми планували цю виставку саме на цей день. Крім того, це день, коли весь світ святкує Міжнародний день музеїв. Ну, але в силу цих подій, які відбуваються в цілому світі, карантину, пандемії, виставка була відкладена, але ми раді, що сьогодні нам вдалося цей проєкт виставковий зреалізувати і гідно відзначити сторіччя святого отця Івана Павла II. Вашій такій настирливості я не міг попертися. Вибачайте, прийшов. Але мені приємно, що є такі люди, що за своє вболівають. І я це приймаю так. Високодостойні, вельми шановні, достойні учасники сьогоднішнього заходу. Ну, мені насамперед приємно, що пан Орест дбає за дати, пам'ятає про це. Це дуже добре, особливо, коли йдеться про святого Івана Павла II. Ми би сказали, сучасного святого, який, скажімо, в наші часи жив, служив, старався, докладав зусиль. Капелюх не носить, але це оригінальний капелюх з Ватикану. І, власне, маємо таку можливість. Ми його тут демонструємо, ще раз повторюю, це не капелюх Івана Павла II, але це як символ його кардинальської гідності, його кардинальської влади. Папа в обороні свободи. Папа, який... відразу скажу, що тут символічний Ватикан такий. І ви бачите тут фотографії дві великі. Власне, це перший його виступ як папи. Хабемус папам після війни. Він, коли була така війна, ну це, звичайно, війшов історію, як дуже цинічний. Це сталося в такій послідовності, як папа тримав на руках Вінченку, передав тема цього понтифікату. Ну, що важливо, ми не будемо зупинятися.